Доброго ранку, шановні пані і панове, доброго ранку, шановні експерти, учасники цієї опції громадського обговорення всебічного. Доброго ранку, шановні наші глядачі в мережі. Сьогодні в Укрінформі ми проводимо наступний етап громадського обговорення всебічного. Цей етап буде включати підведення підсумків аналізу перших відгуків громадян, яких надійшло, ну, власне, про скільки їх надійшло, які ми розкажемо пізніше, плюс експертне обговорення ключових питань, пов'язаних з державним гербом. Тобто, як проводиться конкурс, є обговорення ескізів, обговорення взагалі доцільності прийняття герба і так далі. Тобто всі ті питання, які хвилюють суспільство, ми маємо сьогодні обговорити. І я представлю коротко наших експертів, які сьогодні беруть участь в заході. Це Василь Павлов, військовий історик, голова Геоцентру мілітарної історії. Павло Гайнижник, доктор історичних наук, заступник директора Національного дослідного інституту України. Міністерство Українознавства, Міністерство освіти і науки України. Також Олексій Руденко, заслужений художник України, доцент кафедри в ТІНТУ КПІ імені Сікорського. Також Олександр Зінченко, історик, публіцист, редактор програми ЮА «Суспільне мовлення» та співзасновник проєкту «Історична правда». І також моя колега з... Колега по нещасті по державній службі Галина Григоренко, голова Державного агентства України з питань мистецтва та мистецької освіти. Власне, на ній і на власне держагентстві лежить величезна робота по опрацюванню цього проєкту громадського обговорення і взагалі налаштування роботи оргкомітету, власне, який затверджений для обрання. Власне, її я попрошу, я надам слово, попрошу розказати про те, що вже наразі було зроблено, які зусилля Міністерства культури та інформаційної політики, Міністерства юстиції, от, і інші органи в рамках підготовки цього конкурсу. Прошу. Так, доброго ранку, вітаю всіх. Трошечки історичне, скажімо, довідки в короткий той період від 25 серпня, коли була прийнята постанова Верховної Ради України про проведення конкурсу. Власне, 30 вересня постанова Кабінету Міністрів України затвердження положення про конкурс і положення про організаційний комітет, власне, секретарем якого я і є. В оргкомітет входять як експерти з геральдики, історії, так і представники різних міністерств, які включені в цю роботу. Там міністр юстиції, міністр культури та інформаційної політики. На першому засіданні організаційного комітету, яке відбулося 7 жовтня в приміщенні Міністерства культури та інформаційної політики, було затверджено положення про журі і його склад, і, власне, програма та умова були трошечки уточнені. І на цей час ми разом з міністерством і, власне, державне агентство приймає заявки від всіх охочих взяти участь в цьому конкурсі. На сьогоднішній день у нас є вже 40 ескізів Великого державного герба України, які відповідають тим вимогам, які були прописані в програмі та умовах конкурсу. Ми очікуємо до 1 листопада і потім ще поштовими відправленнями так само ті, хто будуть досилати ще нам свої роботи. І в листопаді в приміщенні Софії Київської ми плануємо провести виставку публічно всіх тих ескізів, які були надані нам на конкурс, для того, щоб громадськість, всі охочі могли прийти, ознайомитися в спокійному режимі, подивитися. І вже під час цієї виставки буде проведення засідання журі, яке, власне, проговорить, яким чином вони визначать переможця цього конкурсу. Там призначені у нас 3 премії: перша, друга і третя. Друга і третя можуть ділитися між учасниками. І журі, власне, ще на першому засіданні оргкомітету запропонувало поетапну оцінку, тобто спочатку будуть відбирати ті, які відповідають тим технічним умовам, які прописані в програмі конкурсу, а потім вже відбирати ескізи, які будуть унікальні, авторські, відповідатимуть тим вимогам, які прописані в статті 20 Конституції, і будуть вносити своє рішення, яке потім буде затверджено оргкомітетом, подані пропозиції на Кабінет Міністрів, і Міністерство юстиції буде доручено врахувати
результати цього конкурсу при розробці закону про державні символи України. Власне, це така коротка інформаційна довідка, що зроблено на сьогоднішній час організаційного плану. Що стосується суспільного обговорення, то ми запросили до участі вищі навчальні заклади, розіслали їм запрошення провести обговорення в академічних колах, для того, щоб вони надіслали свої висновки і пропозиції. Крім того, ми приймали звернення громадян, вони чисельні, я навіть не буду казати їх кількість. Звісно, вони різного типу, Антон трошки детальніше про це розкаже пізніше. І сьогодні, власне, от разом з Українським інститутом національної пам'яті і Міністерством культури організували таке от фахове вже обговорення, під час якого, я так розумію, наші слухачі і глядачі зможуть ставити питання і озвучимо їх тут і обговоримо. До 1 грудня має завершитися ця вся історія, і ми далі вже рухаємося за результатами того, що буде проведено нами всіма сьогодні. Дякую, Антон. Передаю тобі слово. Дуже дякую. Власне, я трішки нагадаю передісторію питання. Чому нагадаю? Тому що саме обговорення і відгуки, які ми отримуємо, вони дуже часто емоційні, дуже часто оціночні. І для того, щоб навести, так би мовити, лад і розставити всі крапки над «і», я маю нагадати передісторію. У нас є 20 стаття Конституції України, в якій написано, що має бути і малий, і великий герб. Може вона подобатись, може вона не подобатись. Це Конституція України, її потрібно виконувати. Це головний закон держави. Відповідно, але довгий час, через те, що у нас досконалий, прекрасний герб Тризуб, ніхто не міняв, власне, нічого, і не був створений закон про державний символ, який передбачений цією статтею Конституції. Були декілька спроб, і ось чергова спроба, всі учасники, якої ми з вами є. От, відповідно, Верховна Рада, яка має повноваження визначати державні символи, знову ж таки, подобається це комусь чи не подобається, прийняла 25 серпня постанову, за яку проголосувало 279 народних депутатів, якою зобов'язала Кабінет Міністрів провести конкурс ескізів, і що дуже важливо, на що б я хотів звернути вашу увагу, також подати пропозиції, які будуть встановлені за результатом конкурсу ескізів і обговорення. Таким чином, хочу підкреслити, що Кабінет Міністрів подасть Верховній Раді пропозиції і ескізи. Якщо будуть краща робота, яка буде отримає перше місце, то друге, третє будуть подані, і пропозиції, якщо не будуть, так само. І хочу всіляко підкреслити, що дуже багато емоцій викликає намір обговорювати це питання. Так от, хочу підкреслити, це справжнє обговорення, ви почуєте зараз відгуки, які ми зачитаємо. Ці відгуки дуже часто негативні, і обговорення – це нормальна частина демократичних процедур. І взагалі демократія – це процедура. І якщо комусь подобається, а комусь не подобається, щоб з'ясувати, скільки тих, кому подобається, скільки тих не подобається, і яка аргументація у перших і других, потрібно проводити громадське обговорення. Тому я би закликав менше емоціонувати, а більше думати і виконувати законодавство України. Ми, як державні службовці, це зобов'язані, це частина нашої роботи, а громадяни України в переважній більшості це роблять і зробили. Тому закликаємо. Значить, тепер по підсумкам того, що ми отримали. Галина вже відзначила, що ми надіслали багато університетів, академічні інституції, в тому числі структури Академії наук, інституції, які займаються юридичними питаннями, питаннями мистецькими, історії України і так далі. З цих листів, там десятки листів, які ми отримали, ми, власне, попросили інституції обговорити 4 питання важливі, які нам здаються необхідними для того, щоб прийняти взагалі якесь рішення обґрунтоване. Значить, які це питання? Це загальне ставлення та оцінки щодо створення Великого державного герба України, чи потрібно, чи не потрібно. Історичні передумови виникнення Великого державного герба та юридичні особливості його створення і прийняття. Якими мають бути його необхідні елементи? Де саме та в який спосіб має використовуватись Великий державний герб у разі його прийняття? Ці питання, які ми надіслали університетам і академічним інституціям. В силу різних обставин ми, на жаль, отримали відповідь тільки від одного
університету, це Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, за що я дякую університету, всім іншим університетам і академічним інституціям. Ну, чесно кажучи, трошки шкода. Та, ну, це справа вільна академічна спільнота, може сама вирішувати, що робити, що не робити. Ми звертали увагу, що можна провести консультації в Зумі, і це можуть бути семінари, конференції, просто обговорення фахівців. Тобто ми ніяких формах не обмежували. Верховна Рада попросила провести всебічне суспільне обговорення, тому ми тільки направили. Притому це не був вичерпний і обов'язковий перелік питань, а просто пропозиції, щоб дискусія точилася навколо якихось предметних речей. От. За що ми дякуємо Дніпровському національному університету імені Олеся Гончара і висловлюємо свій жаль щодо інших академічних закладів і університетів. Але громадяни небайдужі виконали роботу на відмінно. Були оприлюднені інформація про обговорення і про конкурс на сайті Кабінету міністрів, Міністерства культури, інформаційної політики, Українського інституту національної пам'яті, інших органів влади. Багато наших центральних органів виконавчої влади, партнерів теж поширювали це оголошення. І ми отримали дуже багато відгуків, як письмових, так і електронною поштою, ну і найбільше, звісно, в соціальних мережах, про що я окремо скажу. З приводу тих звернень, які приходили на електронну адресу щодо обговорення доцільності Великого державного герба, значить, які ми отримали відгуки. Те, що приходило і не стосувалося суті питання, але що ми теж вирішили якби означити. Тут я, до речі, дуже дякую Галині Григоренко і Державному агентству України з питань мистецтва, мистецької освіти, бо вони зробили це узагальнення. От я тільки додам те, що приходило на Український інститут національної пам'яті. Значить, пропозиція замінити гімн, тобто присилали власні тексти навіть люди. Пропозиція змінити прапор, кольори поміняти місцями, це дуже болюча тема, багатьох дуже хвилює. От. Далі пропозиції взагалі прибрати тризуб, мотивуючи тим, що він не є релігійним символом. От. Натомість багато звернень прийшло до того, що ні в якому разі не використовувати релігійні символи в ескізі майбутнього герба, бо ми світська держава. Це теж про це йшлося. Ну, просто, щоб ви оцінили, які ще питання хвилюють громадян. Далі. Конкретно щодо Великого державного герба, які пропозиції приходили дуже часто? Не використовувати лева, бо він не має стосунку до історії України. Обов'язково використовувати козака, бо треба, бо це історія. Нагадаю, що стаття 20 Конституції передбачає, що обов'язковими елементами, які повинні бути в Великому державному гербі, це, по-перше, герб війська Запорізького, власне, воїн, козак, лицар з мушкетами, по-друге, знак княжої держави Володимира, власне, новий державний герб. Тому обов'язок використовувати козака громадяни цілком співзвучно з Конституцією просять використовувати. Також обов'язково, щоб були елементи петриківського розпису, просили громадяни. А також обов'язково, щоб були елементи трипільської культури, а також скіфські символи. А також додати до гербу такі символи, як сонце і булаву. Тобто, дуже творчо і різнобічно наші співгромадяни ставили до цього і надсилали такі. Але найбільше ми отримали звернення або нічого не міняти, або збільшити герб, діючий герб на декілька міліметрів і визнати його і великим, і так великим гербом. Тобто таких звернень і запитів від громадян було найбільше. І ми дуже цінуємо тих громадян, які в силу своєї емоціональності все-таки змогли стриматися і не супроводжувати свої відгуки образливими словами. І відповідно, дуже засмучувались кожен раз, коли отримали сотні коментарів, які містили переход на особистості. Нагадаю ще раз, демократія – це процедура, і потрібно для того, щоб прийняти якесь рішення або не прийняти його, обговорити його. І обговорення має відбуватися в цивілізований спосіб. Тепер, щодо листа від Дніпровського національного університету, який нам надіслав свої результати обговорення в академічній спільноті своїй. Дуже дякуємо ще раз їм. Значить, університет Дніпровський, по-перше, ну, вони за герб загалом. Це прекрасна новина. Далі, вони пропонують, якщо в випадку прийняття Великого державного герба, то використовувати його ексклюзивно. Тобто, пропонують розмістити на вході, наприклад, до Офісу Президента та на фасадах найбільш важливих державних споруд використовувати Великий державний герб під час відзначення державних свят і урочистостей. Також наголошують на необхідності дотримання правил геральдики при створенні герба. Також просять не використовувати релігійних символів, оскільки в нас церква відокремлена від держави. Це звернувся увагу на цей університет. І в якості первинного варіанту, на їх думку, відповідає вимога і нормам
пропонують взяти макет, що пропонувався на початку 2000-х. Казак з мушкетом, лев і посередині тризуб на щиті. Власне, це коротка інформація від Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Хочу звернути увагу, що як експерти, так і громадяни дуже часто зверталися до нас з тривожними запитами щодо того, наскільки масово буде використовуватись великий герб як в разі прийняття. І здебільшого це хвилює людей, тому що ніхто б не хотів замінювати паспорти, бланки і так далі. І багато дуже запитів щодо саме вузького, ексклюзивістського використання герба, що, я думаю, оргкомітет відобразить теж в своїх рекомендаціях до нашого вищого законодавчого органу, який уповноважений, власне, приймати рішення про державні символи. Але нагадаю також, що щодо державних символів має бути прийнятий також окремий закон. І, скільки мені відомо, робота над ним ведеться. І цей закон, між іншим, має бути прийнятий мінімум 300 депутатами. Тобто це не легка справа. Нагадаю, постанову про оголошення конкурсу підтримало 279 народних депутатів. Отож, і тепер щодо тих запитів, які тих від того зворотнього зв'язку, який отримав безпосередньо інститут. Перш за все, йшлося, ми отримали від громадян, теж які там переважно опікувалися і хвилювалися за прапор чомусь, але між іншим вони теж нам написали, що наш герб тризуб досконалий і доопрацювання не потребує. Зокрема, до нас звернулася ГО «Жовто-блакитний прапор України» пані Безкоровайна ЛТ. Також ми, як я казав, ми поставили інформацію на наших соціальних мережах і, власне, в нашій сторінці в Фейсбуці надзвичайно популярний допис, одних тільки коментарів 290. Проаналізувавши всі коментарі, там практично немає коментарів схвальних, які за ініціативу прийняття герба. Більшість пропонують громадян, ну, якщо провести там редагування і літературною мовою висловити те, що було написано, більшість громадян пропонують нічого не міняти. Друга позиція за популярністю в коментарях – визнати малий герб великим і або дещо збільшити малий. Ті, хто підтримує ініціативу збільшення, власне, збільшення прийняття великого герба, їх там одиниці. Ось. Ну і дуже багато таких гнівних лайків і так далі. Пост, в принципі, доволі там, тисячі поширень цих охоплень. Понад 120 поширень і так далі. Знову ж таки. Але це тільки частина громадського обговорення. Звісно, Фейсбук – це бульбашка, і ми не претендуємо на, скажімо так, загальну репрезентативність, але теж вона визначає певну спільноту, яка цікавиться питаннями історичними і питаннями, пов'язаними з пам'яттю. Власне, це все. Це ті підсумки, які я би хотів винести. Ми, як сказав Галина, вже отримали 40 ескізів. Власне, у нас вибрана конкурсна комісія, яка, власне, журі, яке, власне, виберуться фахові люди, які мають глибокі знання з історії, з геральдики, з питань мистецтва. Ми цілком, як оргкомітет, на них покладаємося і бажаємо їм успіху. Але ще до того, як будуть прийняті якісь рішення, ми запросимо наших експертів висловитися на цю тему, от тих, які сьогодні запрошені. Насправді, ми б запросили більше, але карантинні обмеження пропонують нам дуже скупі формати. І ще раз дякую всім, хто надіслав свої відгуки, всім, хто не байдужий до цієї теми. Ми насправді пишаємось тим, що є такий відгук, хай він навіть часто емоційний, але що це не байдуже для громадян питання. Я попросив би до слова пана Василя Павлова. Прошу. Регламент, так. Попросив би для першого виступу до 10 хвилин. Я думаю, що я трохи швидше, бо демократія – це процедура. По-перше, я хочу всіх привітати. По-друге, я свою, не знаю, промову, доповідь розподілю на дві частини. На першу частину те, що нам нагадав пан Антон відразу, що демократія – це процедура. І тут елемент перший, що як свідомі громадяни України, ми мала би дотримуватись Конституції як нашого основного закону. І відповідно, якщо держава проголосила в 96-му році про намір мати ще й великий герб, то, можливо, ми маємо до цього дослухатися, і якраз елементом цього дослуховування є сьогоднішнє громадське обговорення. Якщо держава передбачала б дійсно прийняття закону про державні символи, які є конче необхідним і конче потрібним в галузі безпосередніх практичного застосування,
то я скажу те, до чого я був найбільш дотичним, це використання в тому числі державної символіки, герба і його елементів в Збройних силах України. Також є тут присутній пан Олекса Руденко, до цього долучався, то ми зіткнулися у 2015 році, що навіть використання малого державного герба в багатьох і державних установах, в багатьох військових частинах, воно є абсолютно різним. Тобто є різні малюнки три зуба, є різні форми щита, є різні жовті кольори, є різні сині, є різні блакитні. Тобто цей момент абсолютно не є унормованим. І якщо ми говоримо про, навіть починаючи з малого герба, то суто технічна моя думка, те, що у нас має бути чітко прописаний так званий пантон кольора з усіма цими RGB-кривими, які має бути синій, які має бути золотий, які має бути жовтий. Тобто тут вже питання до безпосередньої кольористики. Далі це використання, про це вже було наголошено сьогодні, практичне використання герба, практичне використання державних символів. Тому що іноді він з'являється в абсолютно недоречних до цього місцях, іноді він використовується абсолютно недоречно, і якраз використання, іноді використання герба легітимізує абсолютно неприйнятні нісенітниці, які якраз намагаються пропихнути тим, що так тут же ж є наш герб, тому давайте поважати це, не завжди прийнятне, не завжди коректне рішення. Щодо використання тих елементів великого герба, які передбачені Конституцією, то знов-таки і передбачені свідомістю, в тому числі громадян, це певний набір, це знак княжої держави, це герб війська Запорізького, це Галицький лев, то в Збройних силах України і в інших військових формуваннях сектору безпеки і оборони, вони використовуються дуже часто. Козак з самопалом є надзвичайно популярною фігурою на емблемах військових частин до реформування 2017-2018 років. Він використовував все, весь південь України вважав за потрібне на нарукавний знак військових частин поставити собі козацький герб в тому чи іншому виконанні. Так само Захід України в тому чи іншому варіанті завжди вважав за потрібне поставити Галицького лева. Ми ніколи не спостерігали, скажімо так, взаємопроникнення символів на захід. Дуже рідко заходить козак, на схід і південь дуже рідко заходить лев. Тому якраз використання цих символів в можливому гербі можна використовувати для того, щоб гербом суто теоретично спробувати поєднати східну і західну частину України, маючи в центрі знак княжої держави, так як фактично Київ знаходиться, відділяє схід від заходу. Тут можна погратися сенсами, можливо, якщо доручити таким людям, як пан Олександр Зінченко, прошити і наповнити це сенсами, то це, вибачте за тавтологію, буде мати сенс. Але використання тих чи інших символів професійною спільнотою, використання тих одних і тих самих символів загальною спільнотою і використання цих символів і тих самих символів експертною спільнотою Фейсбука, ВКонтакті, іноді ще однокласників і всі інших, це абсолютно три різних площини, які, в принципі, на превеликий жаль, але ми маємо враховувати. Тому що абсолютно чітко зрозуміло, що великим державним гербом будуть користуватися де завгодно і як завгодно. Це відразу треба передбачити. Тому в законі України в разі прийняття великого герба має бути чітка процедура. Де використовується, ким використовується, коли використовується і в будь-яких випадках, коли він не може використовуватись. До того ж, ми знаємо постійно, коли йде трансляція або з адміністрації президента йшла, або з офісу президента, дуже часто голова держави виступає на фоні великого герба. Якого де юре не існує. Я кажу в даній ситуації про картинку.
Тобто картинка відома в свідомості наших громадян. Є дуже багато фотографій багатьох президентів України, які стоять на фоні цього, ну, скажімо так, художнього панно, назвемо це. Ну, я не художник, слава Богу. Да, гобелен з геральдичною композицією. І тоді в нас відразу постає питання доцільності, юридичності і, ну, всіх тих елементів, які пан Антон так дуже влучно склав в красиве слово «процедура». Тому, на мою думку, по-перше, конкурс має бути проведений. Конкурс має бути логічно завершений. При прийнятті будь-якого рішення, чи то да велика, так великому гербу, чи ні великому гербу, мають бути враховані сучасні тенденції геральдики, як це робиться в усьому світі зараз, як використовується малий герб, середній герб, великий герб в усіх країнах світу, тому що не може в нас бути, ну, скажімо так, окремо малого, окремо великого. Геральдика передбачає тут, геральдисти скажуть, що передбачає ще середній герб, який має елементи і малого, і великого, і які використовуються в інших, скажімо так, ситуаціях, які не передбачені для використання того чи іншого. Мають бути обов'язково враховані традиції української геральдики, фігури, їх розташування, їх положення на щиті, форми щитів, ну, і так далі. І все це має бути органічно поєднано з врахуванням думки громадськості, вона є обов'язковою, з врахуванням спільноти, але і окремим елементом обговорення, я вважаю, що це має бути долучення державних інституцій, які будуть цей герб використовувати. Тому що це будь-яка символіка, вона буде заходити з кількох сторін, вона буде заходити з формального її використання, з використання неформального. Але для того, щоб привчати наших громадян до поваги Конституції, до поваги закону, держава сама має демонструвати повагу до державних символів, їх правильне використання, недопущення наруги над ними, щоб не було ситуації, коли кольори держави, комбінація кольорів держави, геральдичні фігури, які символізують державу, використовуються в абсолютно неприпустимий спосіб. На даний момент я передаю слово своїм колегам. Дуже-дуже дякую, пане Василю, перш за все, за ґрунтовний виступ, а по-друге, за таке ретельне дотримання регламенту. Я передаю, хочу нагадати, що прийом заявок до участі в конкурсі триває до 1 листопада, ще є трошки часу. Так, якщо хтось завершує роботу, просимо завершувати її і надсилати. Знову ж таки, а зараз я би попросив до слова Олександра Зінченка з своїм виступом на тему обговорення доцільності, можливих ескізів, вимог до ескізів і взагалі подальших процедур щодо великого державного герба. Дякую, пане голову. В мене я маю стосунок до тієї частини українського суспільства, яке іронічно ставиться до самої ідеї запровадження великого гербу, попри певні конституційні вимоги. Більш того, не тільки і не стільки іронічно, як навіть скептично місцями. Чому? Справа в тому, що для мене тризуб – це щось абсолютно неймовірне, це фантастична, абсолютно досконала лаконічність графіки. Це він ідеальний. Як можна покращити ідеал, я не розумію. Тобто будь-які фінді-клюшечки, які до нього будуть чіплятися, вони будуть порушувати цю геніальну, абсолютно фантастичну, досконалу лаконічність графіки. Український герб в тому вигляді, в якому він існує зараз, він, я б так сказав, входить в трійку найбільш сучасних, найбільш фантастичних гербів світу. В нас хороша компанія з Швейцарії і з Японії.
Україна, Швейцарія і Японія – ось три герби з найбільш досконалою лаконічністю графіка. Всі проекти, які я бачу в попередніх трьох конкурсах, дуже нагадують ближче або дальше наближення до африканських гербів. Мене це хвилює. З точки зору того, навіщо потрібний герб державі, навіщо потрібна зовнішня атрибутика державі, в який спосіб відрізнятися, в який спосіб демонструвати свою окремішність, свою національну історичну традицію. Цей герб, він на 200, на 300, на 400, на 1000% абсолютно відповідає цій вимозі. Він сполучає сучасність, досконалість графіки, сучасність дизайну і тисячолітню історію. Тому незрозуміло, а навіщо взагалі потрібний великий герб. Другий момент. Що таке взагалі традиція великого гербу? Взагалі в світі існує лише кілька унітарних держав, які мають великий герб. І це радше виключення з правил, ніж правило. Справа в тому, що великий герб – це є пережиток феодального минулого. Це графічне відображення титулу суверена. Наприклад, герб Російської імперії. Кожна земля, яка була згадана в титулі російського імператора, імператор всеросійський, Велике, Біле і Мале, Русі, Самодержець, цар Казанський, цар Астраханський, цар Польський, цар і так далі, і проче. Ось кожна з цих земель, яка згадана в титулі, вона мала бути відображена в графіці великого гербу. Але проблема в тому, що великий герб намалювати виходить дуже складно, бо дуже багато складних елементів. Відповідно, вимальовувати довго, використовувати незручно, тому, відповідно, його спрощували, створювали середні герби, малі герби. Тобто, малий герб є спрощенням великого, а не навпаки. І в мене виникає питання, навіщо ми, замість того, щоб, коли ми маємо прекрасний, геніальний, лаконічний символ, намагаємося його перетворити на більш незручний, який все одно не можна буде ніде використовувати, бо це все вимальовувати, це ціла історія. Друге питання щодо цього моменту, щодо великого герба. А навіщо Україні феодальна символіка? Навіщо нам підтримувати феодальну традицію, якої тут не було в такому вигляді? Ми федералізуємося, ми відновлюємо феодальний лад. От що символізує запровадження великого гербу в унітарній республіці? Це питання. Чому взагалі виникла ця ідея з великим гербом? Нагадую, в ніч на 28 червня 1996 року комуністи заблокували прийняття Конституції. Через оцю статтю про державну символіку. Для них було неприйнятно залишити тризуб сам по собі. З однієї простої причини. Для комуністів це був символ боротьби за українську незалежність. Українською повстанською армією, українськими буржуазними націоналістами Петлюри, ну тобто бандерівцями і петлюровцями. Для них був неприйнятний символ боротьби за незалежність. Вони його намагалися розбавити і заблокували прийняття цілої Конституції. Виникає знов-таки звичайне питання. А навіщо нам відроджувати оцю проблему, яка народжена психологічними аберраціями комуністів? Четверте. Відбулося три конкурси. Вони показали, що нічого кращого, ніж те, що от зараз існує в нас на гривні, придумати неможливо. Питання. Навіщо витрачати купу грошей на новий конкурс, який приречений на провал? П'яте. Антон Дробович казав, що є вимога Конституції. Абсолютно вірно, є вимога Конституції.
хочу нагадати, що Конституція – це не тільки найвищий юридичний документ. Конституція – це пам'ятник політичним компромісам минулого. В певному сенсі – братська могила політичних компромісів минулого. І так і належить ставитися до цієї ідеї. Це мертва юридична норма. Таке буває. В багатьох країнах, в багатьох конституціях існують мертві юридичні норми, які не використовуються, бо вони були прийняті виключно як політичний компроміс у момент, коли на певному історичному етапі інакше неможливо було цю конституцію прийняти. У нас в Конституції є багато статей, які на сьогоднішній день не виконуються. Наприклад, стаття 2. Територія України в межах існуючого кордону є цілісною недоторканою. Що зробила чинна влада за півтора роки, окрім того, що позаглядала в очі Путіну для вирішення цього питання? Стаття 49. У державних і комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога надається безоплатно. Давайте. Мені видається, що коли в нас не виконуються ті статті Конституції, які передбачають питання життя і смерті людей, то в мене виникає питання, а навіщо запроваджувати оці всі конкурси, які, ну, виглядають просто як відволікання уваги від реальних проблем українського суспільства. Зрештою, а куди поспішати? Що за гарячка? У парламенті все одно не буде, скоріш за все, 300 голосів для того, щоб прийняти цей закон. Змінити референдумом цю статтю, бо ця стаття належить до розділу, який передбачає референдум, теж буде складно. Окрім того, це коштує 2 мільярди гривень. А нічого нема поганого, коли Конституція довго не змінюється, навіть якщо реальні зміни є вже затребуваними. Приклад, Сполучені Штати Америки. 4 березня 1841 року відбулася інаугурація президента Вільяма Генрі Гаррісона. Він є двічі рекордсменом Сполучених Штатів Америки. Він прочитав найдовшу промову в історії Сполучених Штатів Америки. Вона тривала 2,5 години приблизно. І водночас він став президентом, який найменше перебував на посаді президента. Він після того, як прочитав цю промову, застудився, отримав запалення легень, зараз актуальна проблема, і помер через місяць. На його місце заступив віце-президент Джон Тайлер, і виникла проблема, чи є він виконувачем обов'язків президента, чи повноцінним президентом. Пане Тарас, як ви гадаєте, скільки знадобилося часу для того, щоб вирішити, щоб розв'язати цю дилему в американській конституції? Абсолютно вірно, я про це і кажу. Оскільки ви не можете дати відповідь на це питання, то я вам нагадаю, що 25-та поправка до Конституції Сполучених Штатів Америки розв'язали цю суперечність через 126 років після того, як виникла ця проблема. Давайте нікуди не поспішати, дорогі колеги. Дякую. Дякую, Олександре, за хоча і емоційний, але абсолютно академічний і, скажімо, обґрунтований виступ. Власне, до такого рівня дискусії я закликаю в подальшому обговорювати цю тему. Пане Павле Гайнишник, прошу вас до слова. І я б хотів би сказати, що, подякувати ще раз за дотримання регламенту і сказати, що, бачите, тих, хто не дотримується регламенту, є загроза виголосити найдовшу промову і померти. Тому давайте всі про це пам'ятати. Дякую. Доброго дня. Ну, в першу чергу, хотілося б поставити питання в двох площинах. Перше, чи потрібний, як і було оголошено у нас в заголовку нашого зібрання. І друге, якщо потрібен, то який? І які
можуть бути підводні каміння в цьому процесі. Ну, перш за все, великі герби існують не в всіх державах сучасних, в деяких взагалі не існує. Великого герба, наприклад, він найбільш поширений навіть не у всіх федеративних державах. В Штатах взагалі немає державного герба. Не треба плутати з цим державну печатку США. Британія не має великого герба і взагалі не має герба. Те, що ми бачимо, то це не герб Британії, то герб королівської родини, що відрізняє нас від них. Немає також державної емблеми Франції. Існують кілька варіантів, які в тому чи іншому місці регламентуються, як їх використовується. На гербі США, Ізраїлю менора. Але давно неофіційним символом Ізраїлю став зірка Давида. Тобто нема речі в міжнародній політиці і взагалі на геопросторі, які би регламентував, потрібно, не потрібно і як воно має виглядати. Це щодо того, чи маємо ми хвилюватися, що в нас має бути і яке. Це безпосередньо воля лише нашої держави і нашого народу, яке воно має бути і що воно має бути. Друге, якщо великий герб робити, виникають кілька кардинальних питань. Перше, що взагалі на ньому мало би бути? Я нагадаю, що мода робити козака і лева пішла з 19-го року і спонукала до цього акзлуки. Лев не є символом Західної України. Лев не є символом навіть Галичини. Це був символ зумр, і це було важливо більше з пропагандистської точки зору, щоб ми знак соборності. При цьому тоді академічна спільнота зійшлась на тому, що потрібно на великому державному гербі, незалежно від того, як би не виглядати він, всі соборні герби українських земель. Виникає питання. Лев – це символ міста Львова. Тобто, на великому державному гербі один з головних елементів є емблема міста. Логічно, нелогічно. Якщо ми будемо, щоб врахувати соборність української державності і щоб всі регіони, в тому числі етнічні чи адміністративні, були враховані, і не було потім колотнечі з цього приводу, яка може виникне, і враховуючи українську політичну ситуацію, виникне. Які емблеми, яких земель? Лемківщини? Давайте говорити про геополітику. Кубань? Давайте говорити про геополітику. Тобто, ті, які є історично-етнічними землями, але які не належать українській державі зараз. Чи області, які, судячи по всьому, будуть знову перекроєні. І тоді нам доведеться міняти елементи державного герба кожних 5 років в залежності від політичної ситуації. Це не той результат сталості державної символіки, який би мав би бути. Друге, корона не корона. Корона допускається в певних елементах, але ми унітарна держава, ми не є монархія. Можна зробити це історичний. Не така довга королівська традиція в Україні, щоб історично це класти. Яка корона? Є безліч питань, які пов'язані з нашим історичним минулим і з нашими відомостями, які ми маємо. Козак, в Конституції написано герб війська Запорозького. Не було війська Запорозького герба. Те, що ми знаємо, то печатка війська Запорозького. Військо Запорозьке – це елемент української державності чи історії, не державності. Держава була зовсім інша. Тобто тут йдуть безліч накладок, які ми можемо отримати, безліч іноді сміхотворних накладок, які ми можемо отримати, в тому числі від міжнародної академічної спільноти, якщо не від своєї, то від чужої. І в цьому є купа підводних каменів. Крім того, стаття 20, головна її рядок, пише, що державний прапор і державний герб України, і державний гімн України є державними символами. Не вказано великий державний герб, малий державний герб, просто державний герб України. Чому
поставлено військо Запорозьке, а більше нічого не поставлено. Це питання до тих, хто цей рядок сюди вкладав. Тому питання стоїть в тому зараз, на рівні обговорення серед експертів, якщо робити великий державний герб, то навіть не його вигляд, а які елементи він має в собі містити. Ті, які були б сталими, які б були б вічною традицією. Відповідно до цього можна говорити і більше, але хоча б ці елементи, про які я сказав, можуть бути не об'єднувальними, а роз'єднувальними. Друге питання, яке треба визначити, чи обов'язково це потрібно? Світова практика говорить, що не обов'язково. Третє питання, щоб не порушити чи порушити статтю 20 Конституції. Є два виходи. Перше – це її змінити. Другий – залишити її до часу, поки її можна буде змінити, або вдосконалити. Бо за як вона не є досконалою, навіть в тій редакції, в якій вона існує зараз. І четверте – чи потрібен державний герб? Він потрібен. Отже, на вступний виступ виноситься з мого боку такий висновок. Державний герб потрібен, малий державний герб є. Питання, чи визнати його великим державним гербом, щоб уникнути різночитань, чи потрібно робити великий державний герб інший, але які елементи в нього будуть входити. І найголовніше, комісія, яка буде створена по його створенню. Ми знаємо, що були проекти великих гербів. Це була і комісія УНР у 19-му році, яка чітко визначила, що має бути, і що, які символи, що означають академічна комісія. Ми знаємо герб Битинського, який був поданий на розгляд державної комісії, державного центру УНР в екзилі. Ми знаємо досконалий гарний малюнок, чи геральдисти краще скажуть, як воно називається, козака, вироблений нарбутом світової величини. Якщо навіть вживати ці елементи в новий державний, великий державний герб, то чи не взяти ці класичні елементи, які пройшли випробування історією і мистецтвом, і скомпонувати їх? Для чого? Для того, щоб за сучасних умов уникнути боротьби певних художніх компонентів, боротьби художників і тими, хто стоїть за художниками. Тому що у нас усе надто заполітизовано, що, здавалось би, мало бути би навпаки. Тому, можливо, для цього проєкту потрібен більший час і більш глибоке ставлення. Тому що це не мітинг і не виступ у Верховній Раді. Це має бути досконало і назавжди. А відтак, то поки це питання не визначено, я вважаю, що праця над великим державним гербом в тому контексті, який розробляється зараз, є передчасною. Дуже дякую за виступ. Хотів би нагадати нашим глядачам, слухачам, що є онлайн-трансляція події. Вона, ну, власне, якщо ви нас бачите онлайн, то ви нею вже користаєтесь. Вона також розміщена на Facebook-сторінці Міністерства культури та інформаційної політики, і там ви можете ставити запитання і давати коментарі до перебігу подій. Власне, ми маємо перший коментар, це не запитання, це коментар від пана Сергія Дичука, що стосується гербів. Він каже, що від себе скажу, що герб потрібен. Галицький лев був на щитах князя Данила, його воєводи, що боронив Київ від монголів, потім на прапорах Січі, у Сусів, у Галазу, НР, козак мушкетів на універсалах Хмельницького, на документах Мазепи тощо. Козак, воїн знаменитий, це і є культура, Боже, помагай. Власне, ось громадяни коментують, пишуть. Значить, було піднято декілька питань і про доцільність регламентації державних символів, яка дуже назріла, і про горизонт, і політичні передумови складання нашої Конституції, і горизонт взагалі планування щодо таких речей, як державні символи, і заклик цей горизонт розуміти не в питаннях десятиліть, а в питаннях століть, тому що йдеться про державні символи. Ось.
Я, власне, хочу передати слово далі панові Олексі Руденко, заслуженому художнику України, доценту кафедри КПІ, і людині, яка не тільки добре знає цю тему, але добре її відчуває, любить і багато років займається, і навіть брала участь в попередніх конкурсах на великі. Прошу, Олексі Руденко. Дякую, пане Антоне, за таку презентацію. Ну, у цього питання є декілька аспектів, оскільки я художник і доцент кафедри графіки видавничо-поліграфічного інституту, то почну з художньої частини. Я вже з приємністю почув і пана Зінченка, що він вважає нинішній той герб, який ми називаємо малим, абсолютно досконалим і абсолютно сучасним. Це, на мою точку зору, абсолютно правильна думка, тому що рідко, коли доводиться, ну, відверто пишатися українським мистецьким досягненням. От якраз малий державний герб в тому вигляді, як є, він абсолютно склався як лаконічний, вишуканий. І дійсно, от я би до цього ряду, який назвав пан Зінченко, ще додав герби Німеччини. Для мене це дуже промовисто, тому що німецька геральдична традиція – одна з найглибших. Якщо згадати великий герб Королівства Прусія, то свого часу в ньому було, по-моєму, 126 ділень корони і щитотримачі, так звані дикі люди, тобто давні германці, які є засновниками держави. Це дійсно дуже стара геральдична традиція, але тим не менше, сучасний герб Німеччини – це фантастично стилізований чорний прусський орел в золотому полі з лапами червоного кольору, це так зване геральдичне озброєння, і разом цей герб ідеально розгортається в прапор, німецький триколор з трьох горизонтальних смуг. Така сама історія з українським гербом. Так що я би поставив дійсно там мон японський, поруч швейцарський хрест, герб, скажімо, Литовської республіки, яка є традиційна погоня литовська. Але тут є нюанси. Нам дійсно, тепер вже переходжу до правової частини. Правова частина стверджує, причому ми два рази наразилися на спротив лівих фракцій. Перший раз, коли взагалі приймалася постанова Президії Верховної Ради України 19 лютого 1992 року про взагалі національну символіку. Всім відомі ці перипетії, знов-таки були спротив лівих фракцій, і Леонід Макарович Кравчук, як людина, яка між крапельками, він прийняв таке компромісне рішення. Так от, на мою думку, як людина, яка давно займається геральдикою і має в своєму доробку дуже багато якихось розробок державного рівня, там і державних нагород, і офіційних символів глави держави, я би сказав, що в цьому документі закладено, якщо хочете, наш порятунок. Тому що насправді в описі там немає, власне, опису гербу. Там є тільки згадування, що символом України є знак княжої держави Володимира Великого – тризуб. Тобто в тексті, а треба знати, що в геральдиці саме блазон, опис є еталоном, а не картинка. Там немає опису гербового щита. І тільки в картинках, які докладаються до цього документу, є зображення герба. Причому дійсно тоді склалося, це ж автори, голова Українського геральдичного товариства Гречило і Іван Турецький. Вони малювали, там, по-моєму, було десятки варіантів гербового щита. І саме цей, мені здається, був ідеальним з точки зору пропорцій, відповідності сучасним якимось підходам. Так от, я хотів би навести приклад сусідньої держави, теж з величезною геральдичною традицією, Республіки Польщі. Справа в тому, що в Конституції Польської Республіки, 97 статті, сказано дуже цікаво. Годло польський єст ожол бялий. Годло – це знак, це гербова фігура. А далі йде, що гербом польський є годло, поміщене на червоному щиті. Так що в нашому випадку, фактично, якби скористатися такою ж логікою, то просто тризуб є малим гербом, а тризуб, поміщений на синій щит, є великим гербом. До речі, за такою ж логікою створено великий герб Естонської Республіки. З властивим балтійцем мінімалізмом у них малий герб в варіанті великого герба вміщений в обрамленні дубового вінка. Це все.
Дуже цікаво підходи, от ми сьогодні розбирали, які у різних держав є і чи варто Україні ставати в їхній ряд. Дуже цікаво пішла робота над гербом в Литовській Республіці. Річ у тім, насправді, що у них при створенні герба країни було створено і великий герб. Але наукова дискусія, яка тоді розпочалася, у них не було як такого великого всенародного обговорення. Вони обмежилися саме науковою і художньою дискусією. Було запропоновано тим же автором герба, який зробив, власне, той, що ми знаємо зараз, як герб Литовської Республіки, і великий герб, увінчений, як це проблемне питання виникло, як і у нас, шапкою Вітовта, як було названо. І там є підніжжя, і девіз, і так далі. Але коли науковці Литовської Республіки з залученням діаспори литовської не змогли відповісти на конкретне питання, хто в руках тримав шапку Вітовта, як вона виглядає, було прийнято рішення не приймати великого державного герба Литви, обмежитися просто гербом, але герб, який по суті є великим, використовувати виключно в діяльності Сейму Литовської Республіки. Інший варіант, теж по суті, який є великим гербом, бо в ньому присутні ще три мечі, є символікою президента Литовської Республіки. Так само елегантно вчинили наші сусіди, це для нас дуже важливо, бо мова йшла сьогодні про корону, угорці. Дійсно, герб Угорської Республіки успадкований від ще монархічного часу і увінчений короною святого Стефана. Але це не заважає їй залишатися в гербі республіканської держави, а те, що можна вважати великим гербом, тобто ангелів, які тримають центральний гербовий щит, використовується виключно на стандарті голови держави, президента Угорщини. І так далі. Це є купа ціла прикладів того, що є великий герб. Є великий герб є в Болгарії, але Болгарія успадкувала свою символіку від королівського часу, від царського часу. Та сама історія з Республікою Грузія. Є, дійсно, це, ну, ніхто не обговорює, що бувають великі герби. Але ми забуваємо про головну суть. Великий герб з'являється в державі, якщо вона є сукупністю декількох держав, які зібралися в єдине ціле. Цілком Республіканська Демократична Республіка Латвія має великий, середній і малий герб. Тому що історично три території, які були незалежними, Курляндія, Курземе, Латгалія і, власне, Латвія, з'єдналися в єдину державу. Тому у них є великий герб, бо це логічно. В випадку з Україною, яка проголошена унітарною державою, нам буде дуже складно. Я, як людина, яка вже брала участь у конкурсах, приблизно собі уявляю дискусійну цю частину. Я, звичайно, виступав ще до проголошення конкурсу за те, щоб просто змінити статтю Конституції. І нарешті третє питання суто правове. Там дійсно є написано, що державний герб України, але в наступній фразі таки є написано, великий герб встановлюється з урахуванням малого державного герба та війська Запорізького. До речі, це не грамотно, пан Павло одразу сказав війська Запорізького, але у нас в тексті написано Запорізького. Тобто, як Запорізької області України. Тому проблему я бачу в такому. Уже конкурс оголошений, його не можна обминути. Його дійсно треба провести, але якщо казати про фахову сторону питання, то от якраз польська версія мені надзвичайно імпонує, і це відповіло би на всі питання. У нас би з'явився те, що називається знак княжої держави Володимира Великого, і великий герб, де цей знак вміщений на геральдичному щиті. Бо ми все одно в діяльності, от ми працювали з Василем над символікою, і працюємо досі над символікою Збройних сил. Ми постійно використовуємо, звичайно ж, цей тризуб, але ми використовуємо його повністю або в щиті, або окремо зняти зі щита. Але під це треба підкласти правову базу. Обов'язково, тому що у нас насправді проблема велика, от не дарма пишуть в Інститут нацпам'яті, у нас законом закріплений лише один з елементів тріади державних символів. У нас є закон про державний гімн. Причому цікаво, що текст в гімн увійшов у версії, де немає українців.
там в законі написано, ще нам браття молоді є, пісмикнеться доля. Тобто я вже фактично не можу виконувати гімн, бо я вже не входжу в молоду категорію. Тобто закон про державні символи, треба дійсно сформувати його фахово, прописати нарешті там нормальний опис і державного прапора, тому що у нас там просто в Конституції. Це стяг з двох рівневеликих смуг, синьої та жовтої, без вказування пропорцій прапора і тому подібного. Ну і дійсно, ви вже правильно поставили питання про сферу використання. Якщо все-таки буде прийнятий великий державний герб, то, звичайно ж, треба прописати, там є положення про великий герб, і він може використовуватися виключно в символіці найурочистішій центральних органів виконавчої влади на чолі з президентом України, можливо, Верховною Радою. У нас є стандарт президента, якщо приймуть великий герб, значить він з'явиться на стандарті. У нас серед офіційних символів голови держави є знак президента. Можливо, зміна цього знаку як певного атрибуту. І це все. У нас є купа невирішених питань саме державної спадковості. Наприклад, Україні свого часу головою уряду в екзилі було передано власне атрибути Української Народної Республіки. В руки було вручено президенту України Леоніду Макаровичу Кравчуку, передано клейнот Мазепи, так званий артефакт, який вважався символом влади президента уряду в екзилі. Але ці символи ніяк не стали підставою для проголошення Україною спадкоємності історичної від Української Народної Республіки. Тому, напевно, що оці всі речі вирішити якоюсь більш-менш вдалою картинкою, яка буде переможною на конкурсі, на жаль, не вдасться. Треба трішки інакше підходити до питання. Дякую за увагу. Дуже дякую, пане Олексію. Ремарка від пана Павла. Я хотів в цьому контексті сказати одну ремарку, що коли в 20 столітті створювалася наша державність нова, і УНР, і потім гетьманат, велися величезні дискусії в академічному колі серед істориків, геральдістів. Грушевський пропонував і просто три літери, і зірки, і селянку з обітником, і плуг. Але потім, коли молодший Атанович з Іванцем показали тризуб, він був в захваті, бо він сказав, дивіться на всі герби світу, орли, пси, леви, все-все, а в нас унікальність, бо ні в кого таке нема. Лаконічність, унікальність і гняність. І відтоді питання про тризуб взагалі відпало, що він має бути основним. І я думаю, що, щоб не порушити Конституцію, дійсно, тризуб – малий герб, а ще на якому він є – великий герб. Це дасть стилістику, це дасть законодавче, це дасть технічний. Не треба про цього уникати, цього питання. І вже тоді ремарка на ремарку. Якраз так зроблено Республіка Польща. Румунія, до речі, нещодавно знову поверталася до питання про герб. Лише в 2018 році на голову орла румунського повернули залізну корону, яку взагалі це унікальна історія тої корони, яка була викована з турецької залізної гармати під час визвольної війни 1877-78 року. Вони теж румуни, як і ми, люблять якісь дати урочисті, тому якраз до річниці перемоги було повернено. Так от, по суті, в Румунії так само зроблено. У них орел використовується окремо, а орел, вміщений на геральдичний щит, синій, стає, по суті, великим гербом. Тому в нашому випадку це було б ідеальне рішення, яке би не порушувало Конституцію, реалізувало би її і позбавило нас всіх. Бо я прекрасно уявляю, як художник, уявляю, скільки конкурентних буде ідей. Якщо вже подано 40 проєктів, я думаю, що в результаті їх буде під 100. І яку це філю можна в суспільстві? Так, і це різні художні концепції. Не всі художники брали участь у створенні саме гербів. Не кожен хороший живописець, наприклад, може малювати геральдичну картинку. Тобто ціла низка питань. А найголовніше у нас не відбулося то, що мало відбутися. Якщо великому гербу бути, то яка його концепція? Що має бути на ньому зображено, крім символіки війська Запорізького чи Запорозького. Дякую. Ну, от, власне, цього не відбулося, і тому... Да, і хотілося б в цьому контексті також нагадати нашим державним службовцям і державним установам, до тих пір, поки в нас є герб в тому вигляді, який він є,
було би бажано дотримуватись закону, і щоб за їхнім тлом був саме офіційний символ української державності, а не малюнки і вигадки неофіційних людей, хто кому що подобається. Тому що, як ми говорили, закон понад усе. І це перша людина, яка має бути гарантом Конституції. А отже, в нього за спиною і на штандарті має бути те, що офіційно затверджено. Дякую. Дуже дякую вам, пане докторе, за ремарку, пане Олексію, за ваш виступ. І я вас запрошу, у нас додатковий учасник зголосився зустрічі, це пан доктор, провідний науковий співробітник Інституту історії Національної академії наук, пан Тарас Чухліб. І єдине, що перед тим, як передати слово панові Тарасу, я скажу, що ось також в рамках обговорення під трансляцією Юрій Гладенко написав нам фактично цитату з Конституції, яку ми вже тут піднімали, що Великий державний герб встановлюється з урахуванням мового державного герба і далі за текстом. Мабуть, для, так би мовити, нагадування нам цього фрагменту основного закону. Пане Тарасе, прошу до слова. Дякую, пане Антоне, дякую, товариство. Ну, все в світі символічно, і це сказав Конфуцій. І, очевидно, сьогодні ми як суспільство, як політична нація, як держава, як народ дозріли вже до того, щоб розуміти свої символи. З тризубом йшли в бій багато наших бійців, і тризуб – це справді наш тисячолітній символ. Власне, коли я ще був студентом, там наприкінці 1980-х років, то пам'ятаю, як важко це все було, коли ще був серп і молот, і як ми, студенти, десь на партах шкрябали. В мене папка така була, як я ходив, захищав курсову роботу, то я намалював ручкою тризуб. А звичайно, та людина, яка, у якої захищався курсову, то він казав, щоб я витер той тризуб. Це був 1987-88 роки. І ми знаємо, як він впроваджувався. Я був причетний до цієї статті 20 Конституції України як помічник-консультант народного депутата України, генерала Збройних сил Володимира Савича Муляви. Власно, знаю, як герб війська Запорозького чи Запорізького туди потрапив, але зараз не про це. Я б хотів би, дякую, пане Олександре, наштовхнув мене на думку використати історико-математичний метод і відповідь на те, що сказав пан Олексій Руденко, яка концепція мусить бути для прийняття Великого державного герба, висловитись від моїх колег з Інституту історії Національної академії наук України, з якими ми часто обговорюємо ці питання. Отже, тризуб, власне, проіснував, ну, якщо так говорити історико-математичним методом, близько 200 років. Це 915 рік, беремо від засновника Київської Русі князя Ігоря, ну і там до Володимира Мономаха 1113 років. Тобто 200 років, я зараз це узагальню, щоб було зрозуміло слухачам і глядачам. Ну і тризуб виникає вже, тут правильно професор Гальнижник сказав, виникає вже за часів 1917-21 років, це і Українська Народна Республіка, і Український Гетьманат. І, власне, він уже йде і до сучасності. Тобто ще 100 років. Отже, якщо говорити, так би мовити, цей символ, то цей символ представляє 300 років нашої історії. Але ж наша історія, очевидно, більша, і вона була і до Русі. Наша прадавня історія, не будемо ми говорити про часи трипільської культури, про що люблять там на Фейсбуку поговорити чи наші слухачі. Але, як відомо, про слов'янські племена, хоча це дискусія, виникає десь за часів Скіфського союзу племен чи за часів Скіфської держави. Отже, власне, і потім йде Анський союз племен, і якщо так говорити, то це з 7 століття до нашої ери, ну, досить багато років пройшло до часів утворення Київської Русі у там 8-9 столітті. Отже, цей період тризубом не закритий. До речі, символіка тризуба до цього часу і його, так би мовити, розуміння, ну, одні кажуть, це триєдиність світу, інші кажуть щось інше, інші кажуть, що це руднічний знак. Одним словом, ну, вочевидь, він нам привнесений варягами і норманами, тими з сучасного скандинавського півострова.
Кирова, але він вже княжий знак, ми його сприймаємо. Далі дивимося, добре, Київська Русь. Після Київської Русі виникає Галицько-Волинська держава чи Володимирсько-Галицьке князівство, а також Королівство Русь. Ось тут присутній у мене король Глев, і написано Львів, і правильно казали, що це є і герб, в тому числі і міста Львова, але це є герб і руського воєводства, яке довгий час було протягом століть. І ми бачимо лева на щиті лицаря, воїна, так би мовити, або руської погоні, або як це назвати, по-різному геральдисти, історики кажуть, Юрія І Львовича, короля, і цей лев, можна його відобразити в нашій традиції і як гербом, в тому числі і Королівства Руського. Отже, це 100 років, очевидно, мало бути присутньо на великому державному гербі, окрім того, що лев символічно потрапив до того списку на жовтий лев, чи жовтий лев на синьому тлі, потрапив до того, до нашої кольористики національного прапора синьо-жовтого, і це всім відомо. І, ну, і, звичайно, це схід і захід разом, все одно, хто б там не говорив, але лев представляє захід, і всі знають, що в 19 столітті, на початку 20 століття, власне, з одного боку на листівках і на різних там речах, і знаках, і відзнаках, і значках зображувався лев як представник Західної України, і архистратиг Михаїл як представник Східної України. Ну і далі починається той період Костянтина Острозького, Литовсько-Руської держави, яка менше, більш, яку б треба було відобразити, але я б її відобразив, і це є в статті 20 Конституції, гербом війська Запорозького, який був протягом 200 років, і він був ухвалений, пане професоре, як національний герб України за часів гетьмана Кирила Розумовського, і це є наукові статті, є цілі книги видані, «Наш герб», дуже гарна книга Андрія Гречила і інших авторів. І от, власне, там подано оцей герб. Це герб, оцей герб війська Запорозького ми бачимо. І цікаво нам знати, що ми завжди сприймаємо козаків. Ну, от козаки ходили, чи вони в шароварах, зараз є дискусія, чи без шароварів. Але ми забуваємо, що козак – це насамперед лицар, і рицарі, лицарі зображені на багатьох гербах багатьох країн світу. І ось я читаю опис цього герба, який підписано герб України, до речі, латинською мовою. І ось читаю, власне, що тут написано, розкривається зміст його. Що це військовий герб, тобто герб війська Запорозького. І тут зображений воїн, лицар, рицар з мушкетом. От, тобто рицар з мушкетом пишеться у 1740-х роках і в 1750-х роках уже цей герб приймається як національний герб. Можна дискутувати стосовно того значення слова «національний», стосовно 18 століття, але те, що військо Запорозьке відображало інтереси всього тогочасного українського народу, руського, як він тоді називався, то це очевидно. Тому, завершуючи свій виступ, я б хотів закликати і своїх колег, істориків, любителів, професіоналів, громадських діячів, і подякувати Українському інституту національної пам'яті, закликати до того, щоб, власне, ось цей, так би мовити, виклик, який поставлений перед нами Верховною Радою, і, очевидно, не тільки Верховною Радою, стосовно того, яким бути великому державному гербу, чи бути йому взагалі, чи не бути, використати саме для того, щоб наше суспільство пізнавало більше свою історію, для популяризації нашої історії. Часто не знають, власне, дуже багатьох речей, дуже елементарних речей. Наприклад, корона. Корона, вона також зображена на печатці Юрія І Львовича, і ми були королівством руським. Наша держава колись, це два князівства, Володимирське і Галицьке, це окраїні, так би мовити, від Русі Київської були князівства, але вони продовжили традицію державотворення. Так от, ну, зараз он, Олександр Алфьоров, відомий геральдист,
знайшов великий скарб десь там на Житомирщині чи на Хмельниччині, щоб я не плутався, великий скарб монет. Де на монетах цих справді зображений тризуб як княжий знак Володимира, але давайте придивимось до того Володимира, як він зображений на цих монетах. Він зображений у вінці, у короні. Тобто тоді були у нас, по суті, монархія. Монархія і королівство у нас було за часів королівства Руського, і монархію, пане професор Нижник, очевидно, хотів відродити гетьман Скоропадський. І я закликав до того, щоб, ну, справді був і малий, і великий, і державний герб. Ми більше відпрацюємо, хай буде конкурс, хай буде 100, 200, 300, хай буде всеукраїнське обговорення, Верховна Рада проголосує чи не проголосує, але треба пам'ятати про те, чи була в нас держава від тисячоліть, чи не була держава, але наш народ завжди був і завжди були наші народні символи. Тому і козак з мушкетом буде завжди використовуватись, і архістратик Михаїл буде завжди використовуватись, і лев буде завжди використовуватися в нашій народній символічній традиції. Дякую за увагу. І почевидь тризуб буде використовуватись. А тризуб – це обов'язково. Ось тут тризуб. Прекрасно. Прекрасно. Дуже дякую вам, пане докторе, за ваш виступ. Хотів би, по-перше, сказати, що сам факт обговорення цієї теми, він взагалі прямо корелює з завданнями Українського інституту національної пам'яті, бо є деякі емоційні громадяни, які намагаються політизувати ці питання і так далі. Але тут я погоджуся з паном доктором, що сама дискусія навколо цих питань, спроби мобілізації суспільства і візуалізації ідей, вони можуть бути дуже конструктивними. Головне, щоб це не було використано з якимись маніпулятивними політичними цілями. І ми зі свого боку робимо все можливе, щоб в рамках і роботи в комітету, і в роботі журі цього не відбулося. Тобто ми виконуємо завдання Верховної Ради в найкращим чином. Ми проведемо всебічне обговорення, забезпечимо якість підготовки результатів і відповідні рекомендації передамо вищому законодавчому органу країни для того, щоб депутати визначились. Так, у нас поки немає додаткових запитань. Я, власне, попрошу буквально по 2 хвилини виступити, відреагувати репліками, оскільки у нас закінчився великий цикл презентації думок. І ось пане доктор Павло Гайнижник хотів взяти слово, прошу. Так, я з цього приводу хотів би прокоментувати ситуацію так, що ніхто, вочевидь, не говорить про те, що питання великого герба потрібне чи не потрібно. Кардинальна позиція була в тому, що саме має бути на ньому розташовано, наскільки професійно це має бути зроблено з геральдично-історичної точки зору, і третє, що поспіху цьому не бажаний. Тому що в серпні прийняли постанову, 30 років забули, потім прийняли і тут дали місяць. Так, такі речі не робляться. Це можна собі емблемку на значок робити і кожен місяць міняти. Щодо того, щоб відобразити всю історичну традицію, ну так ніяких гербів великих не вистачить. Змалювати все на гербі, то це ж неможливо. Тому є якісь символи, які об'єднують, які є значимі періодично. Тому що і до тризуба був і двозуб. І двозуб мав різні вигляди теж. І це все давно відомо, але ми це все не зможемо вліпити в один герб. Бо це буде не герб, це буде панно на не знаю скільки кілометрів, щоб все втілити. Як великих історичних політиків. Тому про це йдеться. Якщо йдеться лев як символ Зумру Західноукраїнської Народної Республіки, то очевидно треба подивитися на герб Зумр. Тобто як цей лев має бути змальований і використаний стилістично відповідно до граматичної культури. Не треба воювати його в стилі чеського герба чи богемського. І це важливо. Тобто є повинна бути осучаснена, але українська традиція. Якщо використовувати барокові елементи, то вони повинні бути українсько-барокові. Якщо брати козака, то питання теж академічне. Козака саме з печатки. З печатки якого періоду? Чи козак, який найкраще втілений нарбутом? З геральдично-стилістичної точки зору. Тоді не потрібно вигадувати, а скомпонувати, а сучасні геральдисти повинні опрацювати. Архангел Михаїл як символ Київщини. В якому вигляді? Була це вже дискусія до цього, як стоять мечі.
чи це з польської традиції, бо ми були під Речі Посполитою Київ, чи з іншої. Тому є питання, тому як це все обробити, щоб воно було історично виважене, щоб воно було геральдично виважене, і щоб воно задовольнило не тільки історичну традицію, а й сучасну. Тому що вимальовувати це питання таке, сказали, як художники зроблять, і геральдист. І тут важливо комплексно підійти з короною, яка не має бути. Тому що ми знаємо і галицьку корону, яку ніхто в руках не тримав, є гіпотетичні копії, так, зображення. І саме обрамлення, калина, колоски, інше, дубове листя, яке теж було популярне. І тому поспіх в цьому питанні недоречний. Ось про що йдеться. А на даний вихід, на чому зійшлося більшість експертів, той вихід, який задовольнить зараз момент української державності з її заполітизованістю, з відтятими територіями і таким іншим. Плюс не треба забувати, якщо великий герб, то треба трактувати вони на паспортах, не на паспортах. Купа фінансово-технічних проблем, які теж треба враховувати. Дякую. Спасибі. Прошу до слова, хто б хотів ще взяти з учасників слово. Ну, я зразу відповім пану професору. 5 всього історичних періодів. Я вже, можливо, повторююсь, але це від скіфської доби до Русі, наша прадавня історія, перший період. Другий – це Київська Русь. Третій період – це Галицько-Волинська держава. Четвертий – це Козацька держава. І п'ятий період – це 20 століття. Тобто це всього 5 періодів. Дякую. Історично. Дуже дякую. Пане Олексій Руденко, прошу. Ми знову повертаємося до теми про концепцію герба. Наприклад, те, що пропонує пан Тарас, це історична ретроспекція. Тобто герб як відображення багатотисячолітньої історії. Є такі концепції гербів. Але більшість тих гербів, які називаються великими, вони відповідають зовсім на інше питання. Я вже казав на прикладі герба Латвійської республіки, що це мова йде про геральдичні символи тих територій чи колишніх держав, які об'єдналися в цілісну в одну. Оскільки за Конституцією Україна є унітарною державою, то якраз ми, по суті, повинні, напевне, дотримуватися все-таки запропонованого паном Тарасом історії. Дякую. Про, скажімо, тисячолітню історію. По суті, під великим гербом, так як це пропонує пан Тарас, це історична концепція буття українського народу, відображена в візуальному образі. Це шляхетно. Можливо, воно дійсно, скажімо, нам видається не на часі. Але насправді мова, скоріше за все, йде про це. Бо я знаю прекрасну концепцію, яка от у пана Павла тут в двох варіантах. Це концепція доктора історичних наук Марії Дмитрієнко і Юрія Савчука, яка за всі ці 28 років не отримала гідної відповіді альтернативної. Тобто немає іншої концепції, як би мав виглядати великий герб. Ми бачимо тільки цю і всі варіації. До речі, я не виключений, я теж маю малюнок на цю саму концепцію, я прямо так і писав. Концепція Савчука-Дмитрієнко, малюнок, пластичне рішення там такого-то. Козак з мушкетом і є галицький лев, як щитотримачі, вінець і так далі. Ну, а далі я би сказав, що, звичайно, як людина, яка займається поліграфічною діяльністю, мало би бути зовсім інакше. Мала б бути затверджена наукова концепція герба, де повністю все розписано. Це було б як технічне завдання для художньої творчості. І далі вже під контролем науковців створення якісь малюнки. Наразі ми маємо те, що маємо, як любить казати наш колишній президент Кравчук. І ми маємо те, що люди самі виступають і як історики, і як геральдисти, і як художники. Можливо, інколи навіть не уявляючи, що це все різні професії, і кожна з них має свої професійні там деталі. От я
останнє не поправити, не дай Боже, я не маю на це права, доктор історичних наук, поправляти. Але герб Львова – це крокуючий лев, а герб Руського королівства – це галицький лев, який дряпається на скелю. То все-таки є Зудар. До речі, у вас же в документах є, що насправді Зудар не встигла прийняти офіційне рішення про герб, а у нас все підкріплюється питаннями де-факто. От пан Гайнижник дослідував дуже ретельно, як приймалися печатки Української Народної Республіки, що насправді до кінця цей процес не було доведено. Але оскільки я маю честь музею Шереметьєвих, то в колекції музею Шереметьєвих знаходяться всі ці печатки в оригінала, значить вони були виготовлені. Тобто де-юре, може, їх до кінця не довели, але де-факто вони були виготовлені, вони розкішні, це абсолютно унікальні артефакти нашої історії. Тому от у нас все так є де-факто, є де-юре. Тому, можливо, на цьому ми десь і зійдемося, що буде прийнято якесь солідарне рішення, а по суті, за результатами конкурсу, як я собі уявляю, мала би бути створена нова група, де якраз треба було би зробити так. Науковці, які брали участь у розробці концепції, і художники, які найкраще можуть цю концепцію відобразити візуально. Дякую за увагу. Дякую дуже за вашу думку. Пане Олексію Руденко, прошу, пан Василь Павлов, 2 хвилини. Фактично, це дуже коротко, це рефлексія на ідею пана Тараса і попередніх колег. Фактично, в ході цієї дискусії має сформуватися наратив української державності, який потім має бути оформлений, скажімо, як людина напіввійськова, скажу, має бути оформлена наказом. А вже з цього наказу має вийти інструкція для того, як все це має бути використовуватись. Тобто в нас на даний момент єдиною мені відомою офіційною концепцією історії української державності чи історії України є шкільна програма. Вибачте, тобто іншого документа в нас немає. І зараз фактично, якщо ми почнемо між собою дискутувати і намагатися з'ясовувати, чия наукова концепція чи чиї наукові погляди є більш ґрунтовними, ми не знайдемо нормативного документа, від якого ми відштовхнемося. Тобто була дискусія нульових про концепцію історії України, була дискусія 13-14-го, в УІЖі публікувалися статті по наративу, але я вже не буду казати про грант-наратив, але дайте мікронаратив, і фактично великий герб, якщо він буде, це і має бути от той мікронаратив, за яким ми можемо дійсно, як пан Тарас сказав, сперечатися по кожній конкретиці, але дитинчатко може побачити або військовий всю історію України в якомусь одному графічному, не скажу символі, зображенні. І тоді вже як його використовувати і що на цьому вкладати в голови, це вже треба далі працювати. Але тризуб мусить бути на війні. Дякую. Ми ж не розмовляємо. Дивіться, знов таки, тризуб ніхто не обговорював. Почекайте, прошу. Пан Тарас не дарма про це сказав, бо у нас багато хто сприймає так. Багато негативу лється, тому що люди вирішують, що буде замінено тризуб на щось інше. Хоча в статті Конституції написано, що великим гербом є малий державний з урахуванням символіки війська Запорозького. До речі, дуже багато концепцій в 90-х було, як врахувати цю саму концепцію, і зовсім не так, як ми зараз собі уявляємо в якості щитотримача. Я пам'ятаю один проєкт, по-моєму, Олексія Кохана, де над гербом замість корони була хоруга, а на хоругі було зображено козака з мушкетом. Була і така концепція. Тому люди, що ніхто не займає центральний елемент, домінанту, це золотий тризуб, який все одно, ми вже тут це обговорювали, все одно є геніальним, унікальним. І, до речі, сам Грушевський його називав дуже вдалим знаком невідомого походження. Він навіть на масці, пане Олексію. Це ще крутіше. Це у мене на масці символіка блогерської такої організації, Союз блогерів України, але оця літера «Щ» – це з концепції мого викладача,
улюбленого пана Василя Чебаника, який створив унікальний шрифт під назвою «Рутенія», який, власне, виходить з концепції, що ми повинні успадкувати навіть у шрифті на письмі письмове відображення нашої незалежності. Цей унікальний шрифт базується на шрифтах періоду Русі і козацької доби, і оця літера «Ща», яка дуже подібна до тризуба, власне, стала такою емблемою. Так що, до речі, в умовах конкурсу, хтось їх коли писав в Кабміні, треба їм привіт передати, тому що там написано «подати зображення логотипа». Тобто люди, напевне, брали якусь базову умови конкурсу на логотип і забули поміняти в цьому слові. Якщо читати уважно по букві, так би мовити, правил, то там ще з'являється якесь ще поняття. Мало того, що великий герб, так з'являється ще якийсь логотип, який, як відомо, є буквеною абревіатурою. От перед нами логотип «Укрінформа». Тому у нас є ще й з умовами конкурсу певні нюанси. Ми сподіваємося, що це не вплине на проекти, які туди будуть подані і будуть розглянуті. Дякую. Дуже дякую, пане професор. Буквально два слова, і я передам Олександру Зінченко для того, щоб завершити цей цикл. Два слова в продовження, коли ми говорили про козак, лев посередині щит. Що, звідки воно взялося? Насправді це не концепції новітні. Насправді 24 листопада 1918 року комісія у складі Бойчук, Біляшівський, Зайцев, Модзалевський, Нарбут. Це професура тогочасна. Вони розробили проект великого державного герба гетьманату, тобто держави Скоропадської. Скоропадського. Так, як це був листопад, потім повстання, не стало гетьманату. Але 21 січня нова комісія, професура, академіки, Петро Дорошенко, Левицький, Нарбут, Павлуцький, Зайцев, Біляшівський, Модзалевський вирішують про новий державний герб. Як бачимо, члени комісії практично ті ж самі. Тобто вони перейшли у спадок. Це про спадкоємність державної влади, що бажано би враховувати зараз. Було вирішено, що протокол герб козак з рушницею в щиті і знак князя Володимира у нашоломнику, затверджений урядом, не був таким чином зживнутий і прийнятий Центральну Раду. Таким чином комісія прийняла висновок, що в гербі Соборної України необхідно зафіксувати емблеми двох республік – УНР і ЗУНР, а також знак Київської Русі і голуба з оливковою гілкою як символом замирення. Цей голуб, до речі, був присутній на Гадяцькому договорі і Виговського часу. А також герб мав би виглядати так – щит розтятий, у золотому полі козак з рушницею, у синій одежі. У синьому полі золотий лев. Посередині синій щиток з золотим знаком князя Володимира. У нашоломнику летить голуб з галузкою оливки, а замість намету – картуш у стилі українського бароко. Також додавалося, пропонувалося додати герби всіх українських етнічних земель. Ні, це вже Бетинського. Всіх українських. Від цього і пішла ця традиція. Від цих двох засідань голова. Ту, про яку ми зараз говоримо, яка пропонується. Про що ми і говоримо? Деталі і нюанси, зокрема, гербів, земель, чи потрібно, чи ні, бо у нас питання міжнародної політики і державного устрою України. Про тому, що ці елементи мають бути, але як зображені. Тобто, але традиція пішла звідси. І всі ці пропозиції і козака, це все не оригінальні пропозиції, вони взяті у цих двох комісіях, які виробили цю головну концепцію. Одне слово буквально. Є така концепція геральдична: герби спогади і герби претензії. От те, що пан Павло каже, це герб претензія. Тобто, якщо ми включаємо герб Кубані, це моментально герб претензія. Ну, слухайте, це скандал з міжнародним агресором, так що може воно і нічого. Дякую дуже. Василь Павло ходить репліку хотів. Тоді пан Олександр Зінченко і будемо завершувати. Прошу. В мене буквально є пару слів для фіналу. Я хотів би передати привіт організаторам цього конкурсу і побажати, щоб в цьому конкурсі переміг здоровий глузд, а не навпаки. Дякую. Дякую всім учасникам заходу. Дякую за те, що ви поділилися своїми думками і не
не просто думками обґрунтованими, які спираються на глибоке знання матеріалу. Я хочу, по-перше, заспокоїти всіх, хто хвилюється. З Тризубом нічого не станеться, він залишиться і буде. Чи, як зараз, єдиним. Чи, можливо, плюс один Тризуб в складі великого герба, все ще буде видно. От, єдине, що по нашому конкурсу, я хочу теж сказати, що ця дискусія, вона не залишиться лише в рамках Facebook-простору або YouTube-простору. Ми рекомендуватимемо від оргкомітету всім членам журі проглянути цю дискусію перш ніж приймати якісь рішення по результатам, рішення щодо оцінки надісланих ескізів. Також ми додамо фінальний документ, який міститиме рекомендації для Верховної Ради за результатами відбору, теж і положення цієї дискусії, і або вже просто посилання на цю дискусію, щоб народні обранці, коли зможуть, коли, якщо будуть виносити це питання, приймали рішення з максимальною, скажімо так, обізнаністю з різними думками. Так. Так, відповідно, чи повноважно комітет робить наукове обґрунтування чи ні, але сама ця дискусія, її рівень, за який я окремо хотів би подякувати всім учасникам, вона була достатня для того, щоб будь-хто, хто хотів би вникнути в суть питання і прийняти рішення відповідально, мав для того всі підстави, або принаймні знав, до кого звернутися, щоб ті підстави, які необхідно, посилити. Велике спасибі всім, хто стежив за цією роботою. Нагадую, що до листопада, 1 листопада триває прийом ескізів. Нагадую, що далі вже рішення буде за Верховною Радою. Відповідно, закликаю всіх небайдужих долучатися, писати, звертатися до своїх народних депутатів, спілкуватися з ними, повідомляти.